Формадол – таблетки від головного болю. У своєму прагненні до свободи і небажанні терпіти погану владу 2003 року грузини показали свій справжній характер. За понад 10 років самостійності від Радянського Союзу грузинів допекла бідність, корупція та невдоволення владою. Передовсім Едуардом Шеварнадзе, який вдруге став президентом. Свій супротив грузини показали на мітингах, які тривали 2 місяці. Наймасовіший у 100 тисяч зібрався у Тбілісі. Мирна демонстрація, яка отримала назву «Трояндова революція», змусила піти у відставку тодішнього президента Едуарда Шеварнадзе. Люди в ейфорії відзначили це феєрверками та рок-концертами. І вже на початку 2005 року в Грузії були проведені президентські вибори, перемогу на яких здобув Михаїл Саакашвілі. Через 100 днів грузини переобрали і парламент. Рік. Абхазія і Південна Осетія. Коротка війна, в якій Грузія втратила 5-ту частину своєї території. Так як зараз в Україні, 15 років тому росіяни мародерили та жорстко поводилися з мирними людьми. У результаті 200 тисяч етнічних грузинів змушені були назавжди покинути свої домівки, а 2 анклави на кордоні Грузії і Росії залишилися ніким не визнаними точками постійної напруги із занепадаючим життям. В історію ця нова російська війна проти сусідів увійшла під назвою «П'ятиденна війна». Аналітики стверджують, підготовка до війни почалася ще з моменту розпаду Радянського Союзу. І в конфлікті на півночі Грузії Росія не просто підтримувала сепаратистів, а й фізично була присутня. Москва введення своїх військ прикривала миротворчою місією СНД. Росії вдалося тоді, але не вдасться зараз в Україні. Щоб компенсувати цю відсутність успіху, Кремль розкинув тенета в Грузії, аби остаточно збити цю країну з європейського курсу і залишити в зоні свого впливу. І він стає все сильнішим. При тому, що в Конституції Грузії записано, що країна має стати членом ЄС та НАТО. 2023. Революція, яку спровокувала влада. Акція на проспекті Руставелю в Тбілісі почалася з гімну Грузії, Європейського Союзу та України. Грузини 3-ю добу протестують проти закону про іноагентів. Його, за аналогією російському, внесла в парламент і проголосувала в першому читанні правляча більшість. Він передбачає, що влада отримає тотальний контроль над незалежними телеканалами, друкованими та інтернет-виданнями. Представники грузинської опозиції переконані, так чинна проросійська влада Грузії оберігає себе і готується до парламентських виборів наступного року. Грузини, які прагнуть, аби їхня країна стала частиною Європейського Союзу, вийшли боротися за власну свободу. Мирний мітинг силовики розганяли водометами та сльозогінним газом. Майже 150 затриманих. На 3-й день протестів влада обіцяє відкликати законопроект про іноагентів. Це рішення вітає президентка Соломе Зурабішвілі. Вона досі не повернулася в країну зі США, де перебуває з офіційним візитом. Однак люди владі не вірять. І крім скасування закону про іноагентів, висунули жорсткий ультиматум – піти у відставку і призначити дострокові вибори. Правоохоронці частину затриманих у перші дні мітингарів відправили до суду. Більшість відпустили із СІЗО на свободу. Сьогодні акція продовжиться під парламентом, де мають оформити скасування проекту закону про іноагентів. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.